давай в той дом. Давай, я буду крыть. В окно. Я родом з Хмельницької області. Це до мене ого-го як далеко. Я тут, щоб вони не прийшли в Хмельницьку область і не насілували в мою сестру. Через що я тут? Бо не зміг бути в стороні. І виходить, ну, мене мама для війни народила, а не щоб я економіку піднімав. Тому я тут.